нас є інформація про більше 2000 випадків видачі дозволів з грубими порушеннями, в тому числі використовуючи підроблені документи. Є журналістське посвідчення з її слів, в неї є право на носіння зброї. Так. Я не дивилась, тому я не маю права на це. Цим повинна займатися поліція. Такі таблетки странні, ті гідозепам, що ходиш сонною і навіть не можеш улыбнутися. Новий лайфхак для того, щоб морщини не дергались, не появлялись, берете таблетку гідозепама і 3 дні не улыбаєтесь. Особисто я як лікар дуже рідко призначаю ці препарати, бензодіазепіни, тому що вони викликають звикання. Організація «Стоп корупція» провела експеримент, як без перепон та тяганини за 12 днів стати представником ЗМІ та отримати право на травматичну зброю.